Підбили підсумки проєкту «Спільні заходи з попередження природних катастроф у транскордонному басейні річки Уж, скорочено флут Уж, на заключній конференції в Ужгороді. Мета – завадити кільком проблемам на території басейну річку Уж, що охоплює Україну та Словаччину площею 2750 квадратних кілометрів. Якщо ми говоримо про воду, то є три, можливо, проблеми. Води або забагато, або замало, і якість цієї води. Ми тут працювали з питаннями мало і багато води. То всі ми знаємо, що Закарпаття – це паводконебезпечний регіон, зокрема і безпосередньо басейн річки Уж. І необхідно вживати певні заходи щодо захисту території населення. Аби надати конкретні пропозиції, за 4 роки у рамках проєкту фахівцям вдалося провести дослідження території басейну річки Уж. Геодезичні зйомки, створити цифрову модель рельєфу, тобто карту, на якій потім можна показувати, де які будуть глибини затоплення. Весь цей титанічний процес був пророблений в рамках цього проєкту нашими фахівцями, і в кінці з'явилися карти зон затоплення. Тобто на сьогодні ми по басейну Уж для кожного населеного пункту маємо карту зон затоплення, яка показує, де затоплює, що затоплює, якою глибиною. І на основі цього вже можна розробляти певні заходи. Ці карти ляжуть в основу містобудівної документації та генеральних планів територій громад. Адже передбачають вкрай важливу і корисну інформацію, де можна будувати, а де не треба. Аналогічну роботу провела і словацька сторона у басейні річки Уж. Проєктом було передбачено аеро- та фотозйомку, розробку цифрової моделі рельєфу басейну, моделювання і картування загроз та ризиків затоплення басейну річки Уж згідно з національними вимогами та положенням директиви ЄС про оцінку та управління ризиками затоплення, а також вивчення біорізноманіття заплави річки в межах обласного центру. Крім того, заходи зменшення посухи і уникнення різних загроз у майбутньому. Не тільки паводки, а й маловоддя, особливо у літній період, у фокусі фахівців проєкту. Зокрема, заходи, що сприяють підняттю рівня води у річці Уж. Досліджувати цей аспект науковці почали ще у 1970-х роках. Що би не запроєктували в той час, воно, в принципі, місто підлягало топилося. На сьогодні є конструктив, який дозволяє вирішити цю проблему, і наявність споруди, яка би регулювала рівні в межений період, не вплине на поводкову ситуацію в межах міста. І ми це доказали на відповідних дослідженнях, на відповідних розрахунках. Навіть була побудована фізична модель в лабораторії, на якій пропускалася вода, і вона підтвердила правильність цих висновків. Фахівці розробили техніко-економічне обґрунтування цієї споруди, а також довели її ефективність. Підніме рівень води в межах міста. Вона ж також може додатково подати воду через Бождарський парк і таким чином обводнити територію паркової зони. Плюс паралельно ми вивчали питання, все-таки треба сказати, що місто, незважаючи на наявність чи відсутність цієї регулюючої споруди по обводненню, місто не є захищеним на 1%, на рівень паводку 1% забезпеченості, хоча так вимагають державні будівельні норми. Тобто вивчали набережні, де саме місця можливих переливів і які заходи можна вживати для того, щоб там запобігти цим переливам. Олег Кисіль каже, таких місць, де можливі переливи у межах Ужгорода, не так і багато. Проте стоїть питання не змінювати набережні, а запропонувати мобільні конструкції типу дамб, які ефективно використовуються у Європі. Мобільні дамби, які використовуються сучасно в Європі, на сьогодні, які встановлюються буквально за кілька годин і дозволяють захистити населення від паводки. Це не є там супервисокі дамби, тут треба до півметра всього-навсього піднімати. Ну і паралельно, звичайно, ми проводилися і різні дослідження щодо можливого ймовірного впливу. Звичайно, що вплив буде, його можна мінімізувати, його можна якимось чином запобігти, мінімізувати. Це все враховувалося вже при оцінці впливу на навколишнє середовище. Усі рекомендації та пропозиції сформулювали у результаті реалізації проєкту, а далі ці дані передадуть до Ужгородської міської ради, де вже буде прийматися рішення про впровадження конкретних заходів у життя. Як представник Ужгородської міської ради, я розумію, що ця робота, вона якраз десь дасть можливість нам започаткувати і взяти участь у нових транскордонних проєктах, які будуть, це як проєктно-кошторисна документація, десь ТЕО, і це є початок, з якого починається будь-яке там будівництво або будь-який інфраструктурний проєкт.
Тому ми обов'язково цю інформацію з великим задоволенням використаємо. Українсько-словацький проєкт, що стартував у вересні 2019 року, реалізували за грантові кошти у рамках програми транскордонного співробітництва Європейського інструменту сусідства Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна 2014-2020. Долучилися 5 організацій. Крім басейнового управління водних ресурсів річки Тиса, Словацьке водогосподарське підприємство, Ужгородське міжрайонне управління водного господарства, управління міжнародного співробітництва та інновацій Ужгородської міської ради та громадська організація «Екосфера».